селищі Ясіня на Рахівщині триває ремонт у приміщенні будинку культури. Там облаштовують креативний простір «Креденс». Автори ідеї кажуть, що свідомо не називають це молодіжним простором, адже будуть орієнтовані у своїй роботі на різні вікові категорії. Проведення виставок, зустрічей, конференцій, лекцій, кінопоказів, волонтерська діяльність – все це стане можливим у «Креденсі». Чому «Креденс»? Тому що от ззаді нас є така шафа, яка називається не шафа, а «Креденс». В ній дуже багато таких шуфлядочок, і так буде, так само буде відбуватися в нашому «Креденсі». Яку шуфлядочку відкриваєш, різні події, і кінофільми, і різні лекції, і все, що буде бажати молодь проводити в нашому просторі, зможуть проводити. Близько року тому громадська організація взяла в оренду частину місцевого будинку культури. Перебував він не в кращому стані, наразі тут триває ремонт. Зараз ми що змогли зробити? Тобто це тепла підлога, яка знаходиться от залитою стяжкою. Ми помалювали оцю стіну, частину оцих стін ми повністю мусили їх бути зняти, бо вони були покриті грибковим таким пліснєвою, повністю зашили стелю, бо стеля також була відсутня. Ну, тут фактично чого ще не вистачає. Це покриття самої декорації. Так приміщення виглядатиме після ремонту. Хочеться зазначити, що використають у декорі місцеві гуцульські елементи. Така в нас ідея є не просто зробити креативний простір, він має бути, так як ми знаходимося на Гуцульщині, він має бути з такими гуцульськими нотками. У нас мають бути колони з вишивкою, оця стіна, яка позаду мене має бути намальований, художник має зробити нам гори такі в тумані. Тут так само має бути вирізблене пано з нашими такими автентичними малюнками гуцульською такою вишивкою. Через карантин є невеличкі запізнення зі здачею об'єкту в експлуатацію, проте орієнтовно за місяць креативний простір мав би запрацювати. До речі, деякі івенти тут вже проходять. Запросили до себе проект «Будуємо Україну разом». Разом ми зробили з ними, планували зробити буртабір, який мав проходити 2 тижні, але в зв'язку з карантином. Карантин дніс свої, як казати, корективи, і ми вирішили провести такі, як 10 днів бурчиків. Все в межах діях межу карантину, до 10 людей, масковий режим, соціальна дистанція. Варто додати, що діятиме «Креденс» на безоплатній основі, а отже буде доступний для всіх категорій населення.